Експрес-тести на коронавірус. Аптечні мережі можуть їх закуповувати та реалізовувати звичайним громадянам. Ніяких заборон не існує. Втім, медики поспішати купувати такі тести не радять. І ми розкажемо чому, але все за порядком. Спочатку про те, чи легко знайти тестовий набір. Його можна замовити без проблем в інтернеті. Якщо з часу обмаль, неважко знайти і в аптеках міста. Ми на пошуки витратили не більше 20 хвилин. Щодо ціни, доведеться викласти із кишені немало, небагато. 490 гривень, прошу. Прошу, ваша решта, будьте здорові. Фармацевт Павло розповів, конкретно в аптеки тієї мережі, в котрій він працює, доставили всього по 10 тестів українського виробництва. Щоправда, вже близько 2 тижні тому. Попит на такий товар, каже він, невеликий. Більшість звертаються люди, які приїхали з Польщі, чисто хочуть перевіритися, щоб піти до своєї сім'ї, чи в них немає наявності коронавірусу. Придбавши тестовий набір, йдемо на офіс та розпаковуємо. Вміст ось такого експрес-тесту доволі простий. Ось в герметичній упаковці тест-касета, ось в такому пакетику інше приладдя. Тут є піпетка для забору крові, відповідно, мабуть, голка, серветка проспиртована і флакончик із певним оцим розчином. Інструкція до експрес-тесту доволі немаленька. Це А4 з 2 сторін, доволі маленьким шрифтом. Це так багато тексту у зв'язку із тим, що він перегукується, бо тест-систему можна зробити за допомогою сироватки, за допомогою плазми, але це в домашніх умовах, мабуть, нереально. Нам підійде цільова кров, її можна взяти або з вени, або з пальця. В домашніх умовах, мені здається, простіше з пальця. Ось так виглядає тест-касета зблизька, ми її вже розпакували. Вона може бути в розпакованому вигляді тільки годину, тому треба поспішати. Сюди потрібно, така є отвір, сюди потрібно капнути кров і ось цей буферний розчин, він вже наготовлений. Ось є голка, якою потрібно пробити палець. В принципі, можна це зробити самому, але мені трішки страшно, я зізнаюся, тому попрошу це зробити товариш. Потрібна всього 1 крапля крові. Її наносимо на диск і капаємо туди 2 краплі буферного розчину. Не скажу, що безболісно, але справу зроблено. Тепер залишається чекати десь 10-15 хвилин. За цей час розповім, чому люди в білих халатах, себто медики, проти подібного самодіагностування. Передусім тому, що такі тести – це медична маніпуляція, а будь-які медичні маніпуляції має здійснювати підготовлений медичний працівник. І справа тут не в технічних вміннях. Насправді, до подібного діагностування слід підходити ґрунтовніше та враховувати багато показників, і вже тоді робити висновок. Без відповідної освіти пересічній людині зробити це не вдасться. Якщо ми закликаємо не займатися самолікуванням, то ми маємо говорити про те, що не варто займатися самодіагностикою. Та й надійність експрес-тесту, навіть якщо його правильно зробити, захоплення не викликає. Виробники декларують 80% результативності. Посадовці охорони здоров'я говорять про 50%. Ми говоримо про те, що їхня ефективність не вище 20%. Потрібно також враховувати, що експрес-тести визначають лише, чи присутні у вашому організмі антитіла до вірусу, якщо ви захворіли і вони вже встигли виробитися. Втім, їх може і не бути, якщо ви є просто переносником вірусу. Тож негативний результат тесту ще нічого не означає. Не варто і надто хвилюватися, якщо результат виявився позитивним. Він має бути підтверджений або заперечений золотим стандартом, яким на сьогодні є метод ПЛР. Мій результат тесту негативний. На ньому лише 1 відмітка навпроти літери «С», яка вказує на те, що тест зроблено правильно. Перевіряти його у мене потреби немає з кількох причин. Симптоми хвороби у мене відсутні, і з хворими на коронавірус у контакті я не був. За кордон останніх 2 тижні не їздив, тож почуваюся спокійно. Дотримуйтесь правил карантину, мийте руки із милом, не займайтесь самолікуванням і будьте здорові.